За 17 секунд продавався будинок. Я б ще сказав своє улюблене слово «інтересно». Нам вкрай необхідний цей закон, тому що хтось у Верховній Раді лобує, щоб такого закону не було. І ще, як кажуть, не вечір. Друзі, вітаю вас, ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії «The Capital». І я знаю про нерухомість не щиток. І сьогодні в нас без цензури ньюс. Поїхали! Сьогодні в нас перша новина, яку підготувала для мене моя команда, про те, що у центрі Києва з'явиться клубний будинок з унікальною системою сусідського ком'юніті. Український забудовник компанія UBH Estate заявила, що реалізацію свого проекту по вулиці Дмитрівській, 23, де має з'явитися новий клубний будинок з одноіменною назвою Дмитрівський. Новий 9-поверховий комплекс проєктований у міксі хай-теку з деконструктивізмом. Новий будинок покликаний об'єднати людей з однаковими життєвими принципами та стилем роботи. Перший та другий поверх Дмитрівський закладений для організації бізнес-простору, де буде комфортно розмістити дворівневі офіси. Третій поверх спланований для використання у якості вільного коворкінгу та залучення фахівців, які можуть працювати над локальними завданнями або проводити зустрічі, тренінги та організовувати будь-який захід, не віддаляючись від центру міста. При цьому на інших поверхах будуть розміщені всього 14 квартир. Подібна кабраність – це абсолютна рідкість для ущільного центру столиці, яка розрахована на людей з однаковими цінностями, стилем життя, гострою потребою тиші та усамітнення, але у безпосередньому центрі столиці. Для тих, хто віддає перевагу повній автономності, 8 та 9 поверхи повністю віддані під дворівневі пентхауси. На реалізацію цього проекту девелопер відводить 2 роки. Ну, я б ще сказав своє улюблене слово «інтересно», а так скажу «цікаво», я вже навчився, якщо що, друзі, ви там мені пишете в коментарі. Цікавий проєкт, що можу сказати? Напевно, для Києва післявоєнного будувати такі будинки – це буде вже фішкою. Я вважаю, що Київ вже готовий, він дозрів до таких проєктів. Я вважаю, що зараз дуже багато людей з коштами, які можуть купляти таку нерухомість, побували в різних країнах і побачили, як повинен виглядати такий будинок і що із facilities, якщо англійською, в ньому повинно бути. І я вважаю, що такі речі, як, наприклад, спортивний зал, да? Ну, джим, якщо англійською, він повинен бути в усіх таких будинках. Повинна бути якісна лобі, де вас можуть чекати хтось, хто до вас приїхав в гості, або навіть доставка. Я вважаю, що, наприклад, якісь зали для переговорів, тобто такі переговорні кімнати, також повинні бути в подобних будинках. І це не так дорого, як ви вважаєте. І за це можна брати плату у вигляді комунальних, наприклад. Да? І це може все утримувати управляюча компанія. Ми до цього вже доходимо. І люди, які були в цей час по різних країнах, жили, дивились, вони будуть вимагати у забудовників, щоб такі фішки були. А те, що є такі мрійники-забудовники, як компанія UBH Estate, це дуже круто. І головне, щоб це все виконувалося в ті сроки, які вони поставили, щоб була довіра до таких забудовників. Тоді вони зможуть набагато більше. Ну а ми рухаємося до наступної новини. У Броварах заохотили інвесторів для добудови ЖК «Діамант». Місто провело ряд зустрічей і попередньо звернулося до інвесторів, які готові добудувати ЖК «Діамант». Про це повідомив міський голова Ігор Сапожко під час засідання виконавчого комітету. Виконком затвердив порядок проведення інвестиційного конкурсу з відбору інвестора для завершення будівництва багатоквартирного ЖК. Основними критеріями визнання переможця конкурсу є найвигідніша пропозиція по вартості повної добудови, а також строки завершення робіт. Нагадаємо, що наприкінці 21-го вже відбулося засідання конкурсної комісії для призначення підрядника для добудови довгобуду ЖК «Діамант». Проте сам конкурс не відбувся, позаяк не було претендентів на участь. Нагадаємо, що ЖК «Діамант» збудовано 2,6 будинків комплексу, де вже живуть люди. Там необхідно добудувати 4, 5, 6 секцію, а також із нуля завести 7 секцію. Біля 300 інвесторів вже кілька років чекають закінчення будівництва. От якщо говорити не тільки про місто Бровари, а я насамперед
експерт по ринку нерухомості Києва. Я скажу так, для всієї України і для Києва в тому числі потрібно робити новий законопроєкт, який буде захищати інвесторів. Інвесторів, я ще скажу, не в поганому смислі, як я їх вважаю, інвесторів як спекулянтів. Я ще скажу за інвесторів, це тих людей, які планують жити в будинках, вони повинні бути захищені і їм потрібно давати умови для інвестування. Тому нам в найкоротший термін, я вважаю, що в найкоротший, я не розумію, чого до сих пір це не зроблено, я можу сказати, тому що хтось у Верховній Раді лобує, щоб такого закону не було. Я позвоню Баканову по поводу цього черта. Тому що інвестор повинен бути захищений, а він може бути захищений, коли його захищає закон і держава. Наприклад, ті ж самі скрам-рахунки, які є у Дубаї. Це є навіть у держави-агресора. Я вам так скажу, ми вивчали практику, і у них забудовник для того, щоб будувати, я ще скажу, за сусідню нашу державу, для того, щоб побудувати будинок, він повинен мати гроші на рахунку на цей будинок. Якщо в нього нема цих грошей, йому не дають дозвільні документи. Тобто, я вам перевожу, де вони взяли гроші, я маю на увазі, взяли в банку, запозичили, чи там власні заощадження, але ці гроші перевіряє спеціальна комісія перед тим, як видати документи. В Дубаї, наприклад, там взагалі, щоб доторкнутися до цих грошей, ти повинен показати, що в тебе є гроші на будівництво і гроші інвесторів, які ти отримав. А ви розумієте, що в Дубаї, наприклад, будинок продається в середньому за день, а були такі випадки, коли за 17 секунд продавався будинок. Більше 80 квартир продавалися за 17 секунд. І це не дає можливості забудовнику все рівно торкатись цих грошей. Поки не побудував, ти їх не отримав. Тобто там є момент, коли декількома транзакціями ці гроші отримує забудовник з цього скрам-рахунку, але точно він не може ці гроші отримати, поки не побудував цей будинок. І це дуже круто. І нам вкрай необхідний цей закон. Вкрай необхідний. Якщо мене дивиться хтось з депутатів Верховної Ради, робіть цей закон. Він дуже потрібен для того, щоб ми захистили інвесторів. Тому що коли після перемоги до нас поїде весь світ, я вважаю, що бренд Made in Ukraine, він буде взагалі в нас просто як знам'я, український прапор буде як знам'я перемоги, на яке будуть їхати всі. І ми повинні підготувати почву для того, щоб коли ці інвестори приїдуть, коли люди почнуть вкладати гроші з інших країн в нашу державу, вони повинні бути захищені. Тільки тоді буде класний інвестиційний клімат в Україні. А наші люди, ті, що будуть жити в цих будинках, будуть інвестувати гроші, повинні розуміти, що вони не втратять ці гроші. Зрозуміло, якісь ризики залишаться, але це вже по принципу Парето, там 20%. Зараз на 80% інвестор не захищений. Якщо ми зробимо такий закон, який буде захищати і не буде давати забудовнику отримувати гроші інвесторів зразу до себе, а вони будуть проходити через державний якийсь орган, чи буде створений якийсь орган, який це буде контролювати, без цього ми не зможемо нормально далі рухатись в інвестиціях в нашій країні. Друзі, в мене чудова новина для вас. Якщо ви хочете продавати нерухомість в Дубаї, я запрошую вас на співбесіду в наш офіс, який знаходиться в самому серці Дубаї, біля Пальми. Це 550 метрів простору для комфортної праці нашої української команди в Дубаї. Welcome to the team! Друзі, ну і наступна новина. Який же торг при покупці квартири в Києві? Ріелтори розповідають про ситуацію на ринку. Ми називаємо своїх спеціалістів експерт з нерухомості. Ніколи для нас це слово ругательне, як кажуть. Тому зараз я вам дам трошки статистики, який же торг у нас є на ринку нерухомості в місті Києва. Спочатку зачитаю, що мені дала моя команда в новині, потім розкажу від себе. А у вересні обсяг інвестицій в нерухомості Києва складає 14 мільйонів доларів. Попит формують як внутрішнє переміщення особи, які переїжджають до столиці разом із бізнесом, так і кияни, які мають
у Києві центри життєвих інтересів. Що стосується цін, то вони стабільні. Знижки можуть складати від 10 до 30% від залежності від характеристик об'єкту та готовності власників йти на поступки. Найбільший торг можна спостерігати на квартирах у об'єктах ранньої забудови. Частина інвесторів, яка купують нерухомість для подальшої здачі в оренду, складає 10% від загальної кількості покупців. Так оцінює стан ринку генеральний директор орендблаговіст Олена Біберова. Ну, дуже інтересний підхід Олени Біберової. Я сам, якщо ви пам'ятаєте, виходить з цієї компанії. Колись давно це було, майже 10 років тому. Але що я можу вам сказати про все це? Абсолютно не згоден з тим, що тут написано. А саме у чому? Я зараз вам розповім. 10-30% – це трошки не та статистика, яка є на ринку. В реалії я би сказав, що 30% – це середня у вас буде знижка, коли ви будете купувати нерухомість. Купувати, мене поправляють завжди. Чому я так кажу? Тому що є і 50. Особливо, якщо тут пишеться якраз про те, що будується, те, що там побудовано зараз на 30, 50, 60% немає. Взагалі, коли воно будується, то середня буде близько, напевно, 40-45% середня знижка. У нас є навіть об'єкти, які, я б сказав так, будувались. І це були великі забудовники. Наприклад, той же Енсо зі своїми фьордами, де в нас є знижка і 55%, і щось ніхто в черзі не стоїть купляти таку нерухомість. Ми продали декілька проєктів цього ж забудовника, але той будинок, що він почав добудовувати на Коновальці, да, Діаданс, там знижка, з якою ми продавали, склала 45%. Але будинок, я так, то що я бачу, десь побудований відсотків, напевно, на 75-80. В залежності від того, що там з інженерними сітями, з ліфтами, я просто не бачу внутрянку. А якщо казати поверхнесно, це десь 75% він готовий. І цей проєкт в річній, я би так назвав, готовності. Тобто я вважаю, що наступний, якщо буде все плюс-мінус ок, а наступної осені він може ввестись в експлуатацію при тих темпах, що я бачу зараз. Раніше, на жаль, не встигнуть. Будинок з річною готовністю, тобто рік до здачі, на моє суб'єктивне враження, знижка 45%. Друзі, ви повинні розуміти, що не всі об'єкти з однаковою знижкою. Наприклад, в Новопечерських Липках середня знижка десь буде приблизно 20-25%. Так, тому що тут не було, пам'ятаєте, я вам казав про цей зріст, який у нас був з літа 20-го по початок 22-го року. Тут не було зростання там 40-50-60%. Середнє зростання тут було десь до 20%. От зараз ми на оці 20 і відкатуємося назад. Приблизно. Але ви повинні розуміти, що ми бачимо дуже низький попит на первинну нерухомість. А про що це каже? Це каже про те, що першими, хто буде демпінгувати, на жаль, це будуть забудовники, тому що в них це буде питання виживання. Їм потрібно буде розуміти, або вони знаходять можливості здешевшення самого будівництва, або виход з ринку. Ну, на жаль, саме так. І ми це вже все бачили в 2008 році, якщо ви пам'ятаєте, як це було, що казали, що дешевше вже не можна, але знайшли можливість. Здешевшення було більше, ніж на 50% тоді. Да? Деякі проекти просіли на 70%. Наприклад, та ж Воздвиженка, якщо ви пам'ятаєте, яке було просідання, або будинок на Звіринецькій, хто в темі. Тому сказати, що 10-30% – ні, не згоден. Навіть на готове житло середня знижка, на готове, ще раз кажу, ніяких 10. Я не знаю, хто зараз буде купувати з 10-відсотковою знижкою. Це або якась унікальна квартира, ну просто унікальна, яку дуже довго чекали. І от хочеться, як кажуть, хуже, чим боліт, от комусь припекло, і він купує цю квартиру. Можливо, отам, от, ну це якийсь 10% знижка, це буде більше як виняток з правила. А правило нам кажуть, що 30% повинна бути знижка, щоб зараз щось продати. Давайте будемо чесні і не будемо літати в ілюзіях. І ще, як кажуть, не вечір. Що нам
показали останні тижні, коли були прильоти. Коли були прильоти, мінус 70% заявок. Я вам кажу, у нас працює 300 людей, і я бачу статистику зразок. Да, вже люди в нас трошки привчились, і на наступний день вже було трошки краще, десь було мінус 50 в середньому від середньоденної кількості заявок на оренду і на купівлю. Але держава-агресор буде нас тероризувати ще довго, і ми повинні розуміти, що ми то адаптуємося. Ну, помёрзнем, посидимо, водичку поносимо в вёдрах, да, з бюветів, да, в бутилочках, да, і що-небудь, і вдома будемо створювати палатки зі свічками внутрі, щоб було потепліше. Я тут хочу наголосити на те, що ми повинні працювати, незважаючи на те, що відбувається, або міняти місце проживання, або їхати там на захід України, або там в іншу країну. Якщо ви не витримуєте цей темп, ну тоді вам потрібно працювати десь в іншому місці, але працювати, давати можливість нашій державі економіку піднімати, вкладати в гроші в економіку країни будь-яким способом. Хтось там продає квіти, хтось ремонтує зуби, хтось здає квартири, наприклад, як ми. І це все підтримує економіку України. Ми платимо податки і ми збільшуємо грошооборот, який у нас є, а це все зміцнює нашу державу. Дякую ЗСУ, ви нас бережете, даєте нам можливість працювати, і поки ми не в окопі, ми всі повинні працювати на економіку, всі повинні донатити і допомагати армії. Ми повинні бути корисні нашій державі, нашій Україні. Друзі, а це всі новини на сьогодні. Дякую вам і до нових зустрічей. Пока-пока. З одноіменною назвою Дмитрівський. Новий 9-поверховий... Та що ж таке, заговорююсь. Новий 9-поверховий комплекс... Що це? Хто написав? Комплекс проєктований. Хто це, блядь? Хто це слово, сука, придумав? Новий 9-поверховий комплекс, проєктований у міксі хай-теку з деконструктивізмом. Я поубиваю тих, хто писав цей текст. Все, у мене більше не все. Давай, наступний випуск.